Під стінами Кабміну сьогодні протестували проти завищених тарифів. На акцію з пустого у порожнє до уряду з каструлями прийшли люди, які звинувачують «Київенерго» та «Київводоканал» у необґрунтованих розцінках на воду і світло. Представники ОСББ, яких нині у столиці кілька сотень, кажуть, тепловики двічі беруть гроші за гарячу воду. Спочатку тариф, а потім за холодну, яку подають у «Київенерго» на підігрів. А ще підприємство рахує для ОСББ тарифи не за лічильником, а за середніми показниками. До обурених киян вийшов Юрій Юсупець, керівник департаменту житлової політики Мінрегіонбуду, і визнав, тарифи не врегульовано, тому найближчим часом варто сісти за стіл переговорів. А від прем'єра, до якого, власне, прийшли люди, ніхто не вийшов. Не беруть на облік лічильнику, за гарячу воду нараховують гігокалоріях. Мешканці повинні платити, допустимо, за один куб гарячої води не 16-24, як ми сплачуємо, а порядка десь 8 гривень. Этот вопрос, на который министерство не закрывает глаза. С вашей инициативной группой мы готовы встретиться. Но встретиться уже, чтобы были представители и Київенерго, и водоканалов.